Вітаю всіх, хто зараз з нами. Новини у файному ранку. Сьогодні на Тернопільщині абітурієнти складатимуть зовнішнє незалежне оцінювання з історії України. Зареєструвалися на нього в області 7830 учасників. У Тернополі тестування пройде у 9, 10, 11, 13, 16, 20, 21 школах, 22, 24, 26, 27, 28 і 29. Учасників до пунктів тестування зможуть увійти о 10:15, а іспит розпочнеться об 11 годині. Про це нам повідомив відповідальний за ЗНО на Тернопільщині Юрій Шанюк. Це досить велике тестування, задіяно практично всі райони або округи тестування, де воно відбуватиметься, і зареєстровано понад 7,5 тисяч учасників. В цьому тестуванні його особливості є те, що історію України складатимуть як одночасну державну підсумкову атестацію випускники системи загальної середньої освіти, професійно-технічної та вищої освіти. І тому воно після української мови і літератури є саме масове. Тестування з історії України складається із двох частин. Перша частина зошита – це 30 запитань, це є державна підсумкова атестація, а саме період історії України 20-й, початок 21-го століття, і кому не потрібно цей предмет як вступний іспит у вищий навчальний заклад, то, власне, достатньо цього, щоб скласти державну підсумкову атестацію. Друга частина зошита, також наступних 30 питань, це історія від найдавніших часів до початку 20-го століття, саме до Першої світової війни. 6 червня ЗНО складатимуть з біології. На тест зареєструвалися 1794 особи. 11 червня складатимуть тест з географії. Зареєструвалося 2615 осіб. З хімії 13 червня зареєструвалося 462 людей, каже Юрій Шанюк. Журналістів візьмуть участь у вишколі для представників засобів масової інформації, який о 14-й годині відбудеться на базі навчально-тренувального центру у селі Біла поблизу Тернополя, де військовослужбовці Тернопільської окремої артилерійської бригади та інструктори навчатимуть журналістів, як діяти в умовах наближених до бойових при проходженні смуги перешкод. Також проведуть вони інструктаж із висвітлення інформації із зони бойових дій, повідомив пресофіцер Тернопільської окремої артилерійської бригади Юрій Кульпа. Журналісти матимуть змогу під час престуру постріляти з різних видів стрілецької зброї, таких як пістолет, автомат, кулемет. Матимуть змогу за бажанням подолати смугу перешкод. Ми знаємо, з минулого року не всі змогли пройти, тому що є певні навантаження. Тому що сьогодні журналіст з мікрофоном, завтра може опинитися в такій ситуації, що буде в зоні ведення бойових дій і доведеться взяти до рук зброю. Ми доведемо алгоритм висвітлення новин із зони бойових дій, що можна, що не можна. Бували навіть такі випадки, що журналіст, який, скажімо так, голову підняв з окопу, став живою мішенню для снайпера ворожої сторони. Це є груба помилка, недотримання техніки, правил техніки безпеки. А також є загальні правила ведення зйомки, щоб не проводити ландшафтні зйомки, щоб не в кадр не потрапляли крупним планом якісь телевежі, якісь об'єкти, за допомогою яких може противник вирахувати місця дислокації підрозділів. Перший такий вишкіл з журналістам провели 7 вересня 2017 року. Тоді смугу перешкод, вогневу і тактичну підготовку проходили 7 представників засобів масової інформації. Чотири маскувальні сітки розміром 4 метри на 8 студенти історичного факультету Тернопільського педуніверситету передали військовим на схід. Детальніше у сюжеті Богдана Буденчука. Зараз семеро студентів першого курсу історичного факультету пишуть листи військовослужбовцям. Вони 2 тижні плели 4 маскувальні сітки розміром 4 на 8 метрів. Пише лист 18-річна студентка першого курсу історичного факультету Ірина Паньків. Ми пишемо про щось нейтральне, тобто де ми навчаємось, як в загальному проходить наше студентське життя, про наші особливості. Третій рік плете сітки студент історичного факультету 20-річний Денис Луковицький. Хлопець розповів, що за цей період зробив 8 сіток. Ми робимо це просто так, само собою нам приємно, коли нам надсилають різні фотографії, коли нам надсилають грамоти, зокрема подяки. Власне, і прапор нам надсилала 80-та бригада.
Це справді дуже приємно, тому що ти розумієш, що це ти робиш не просто кудись там і немає відповіді, а ти розумієш, що це реально допомагає. Плете сітку розміром 4 метри на 8 першокурсниця Анастасія Качунь. Ми один квадрат плетемо 2 години. Ну, це не дуже важко, емоції, звичайно, що повинні бути позитивні, оскільки ми робимо дуже добре діло. Викладач педагогічного університету, кандидат історичних наук Володимир Бориславський був мобілізований у 2015 році. Служив рік 56-й окремій механізованій Маріупольській бригаді. Коли я був на сході, то проблема з маскувальними сітками була однозначно, тому що їх не встигали, відповідно, держава ще не встигала їх закупляти в достатній кількості, і вони були потрібні. Ці маскувальні сітки, які ми мали, це все були саморобні сітки, відповідно, їх волонтери робили і передавали нам. Ця ініціатива студентська про те, щоб робити сітки, передавати їх на схід, вона має два значення. Перше, хлопцям вони потрібні, і другий момент – це нагадування суспільству про те, що десь там на сході йде війна. Це археологічний музей історичного факультету, який зараз є волонтерським центром. Тут студенти готують матеріали та зберігають маскувальні сітки. Як виготовляють сітки, розповів доцент кафедри історії України педагогічного університету Володимир Кіцак. За його словами, собівартість однієї сітки в середньому 250 гривень. Наразі Грактолицька церква дістала нам, ну, по великому рахунку, там, мабуть, півтони тканини. Ось і далі біла тканина ми відкладаємо окремо, вона йде на зимові сітки, вона такою і залишиться. Тканина та, яка має колір, байдуже якого вона віку, якого вона стану, фарбується на зеленуваті, коричневаті кольори. Зовсім недавно подзвонили до нас десь в квітні, кажуть, хлопці, передайте сітки. Кажу, слухайте, у нас тільки білі. Він каже, передайте, які хочете, тому що організували новий взводний опорний пункт, і снайпери з сусіднього горба, росіяни його прострілюють. Нам треба, каже, хоч чимось накрити окопи, щоб снайпер не бачив цілі. То ми от весною передавали білі маскувальні сітки. Тепер навзаєм їм передаємо вже зелені, ті, які вже дозволять гарно замаскувати потрібні точки і для спостереження, і для секретів, і для покриття бронетехніки, і ще багато іншого. Богдан Буденчук, Оксана Галіяш, новини. Чотири сітки відправили поштою в Маріуполь. З 2015 року студенти історичного факультету сплели 275 маскувальних сіток площею понад 8240 квадратних метрів, повідомив викладач історії, доцент кафедри історії України Володимир Кіцак. І на цього дня у мене все. Ми зустрінемось з вами о 8:00.